Вітаю вас, шановні телеглядачі. Запрошу вас до красивої і біатлонної Поклюки, де у нас закінчується другий етап Кубка світу з біатлону. Сьогодні до вашої уваги дві естафетні гонки. Надзвичайно цікаві видовищні дисципліни. Ну і вже звикли до цих обрисів Поклюки, з якими, на жаль, доведеться прощатися, але при цьому нас чекають не менш красиві траси. Зокрема, нагадаю, наступний етап відбудеться вже наступного тижня у чеському Нове місто. Сьогодні у Поклюці наші сподівання будуть покладені спочатку на чоловічу естафетну команду. Одразу скажу про її склад. Сьогодні у нашій збірній виступатимуть на першому етапі бігтиме, як на мене, найсильніший на даний момент Артем Прима, якщо відштовхуватися від результатів цих двох етапів, які вже подолано. У дуже хорошій функціональній формі перебуває Артем Прима, і найголовніше, вдалося стабілізувати роботу на вогневому рубежі. У Сергія Семенова, на жаль, є проблеми, зазнавався, що проблеми з гомілкою, які не дозволяють йому вмикати на повну ноги, і доводиться здебільшого працювати руками, але зрозуміло, що це обмежує швидкісні можливості Сергія Семенова, і будемо сподіватися, що вдасться ці проблеми якось залагодити і виправити вже протягом сезону. Віталій Кільчицький у нас буде на третьому етапі, і фінішером, звично, вже буде Дмитро Підручний, який, як зізнавався неодноразово, не полюбляє якраз останній четвертий етап, але роль лідера, роль капітана збірної зобов'язує, і сьогодні Дмитро Підручний на своєму звичному четвертому фінішному етапі. Хто сьогодні буде серед фаворитів цієї гонки? Поглянув я на букмекерське котирування і на прев'ю фахівців. Росія сьогодні розглядається як фаворит номер один. Тут Максим Цвітков, Антон Бабіков, Матвій Єлісєєв і Антон Шипулін. Росія, звично, вже непогано виглядає у горах. Поклюка якраз знаходиться у високогір'ї, так само, як і Ангольц Антерсельва. І якраз на цих двох етапах зазвичай росіяни беруть свої. Нагадаю, що Антон Шипулін двічі ставав тут бронзовим призером Кубка світу. І сьогодні він буде фінішером своєї команди. Хто ще розглядається серед фаворитів? Команда Норвегії. Ларс Елгі Біркелан, Уле Айнар Бєрдалн, Ерлен Бьонтегор і Еміл Агелсенсен. Одразу відзначаю, що немає сьогодні Йоганнеса Бьо. Як зізнався сам, родоволосий норвежець вирішив разом із тренерським штабом перепочити і повністю оклигати від простуди, яку він підхопив ще наприкінці Остерсунського етапу. Ну і вже тут добивала простуда і під час етапу у Поклюці. У Німеччині сьогодні є несподіванка. Матіас Дорфер вперше в своїй кар'єрі братиме участь у естафетних перегонах на етапі Кубка світу. Матіас Дорфер, який лише тут у Поклюці приєднався до основної команди у попередньому сезоні, виступаючи винятково на етапах Кубка IBU. Він бігтиме на другому етапі, розпочинатиме гонку Ерік Лесер. На третьому етапі Бенедікт Долі, який демонструє хорошу швидкість, до речі, тут у Поклюці. Дуже добре себе почуває на трасі Бенедікт Долі і у спринтерській гонці був одним із найшвидших. І на останньому етапі бігтиме Сімон Шемп. Головна людина, напевно, у цьому німецькому квартеті. У Франції головна людина на останньому етапі – це Мартен Фуркат, а передуватимуть йому Жан-Гійом Беатрікс, Кентен Фійон Майє і Сімон Детьйо. Також дуже конкурентно спроможна команда Австрії – Даніель Мезотіч, ветеран збірної на першому етапі, далі Домінік Ландертінгер, Юліан Ебергард і Сімон Едер на останньому етапі. Під шостим номером стартуватиме сьогодні канадська команда – Крістіан Гоу, Скотт Гоу, Макс Дейс і Брендан Грін. Немає віце-чемпіона світу Натана Сміта, і це серйозний кадровий удар по можливостям канадської команди, яка, якщо не зраджує мені пам'ять, на останньому чемпіонаті світу посіла третє місце якраз у естафетній гонці. У італійської команди сьогодні Лукас Хофер, Домінік Віндіш, Джузеппе Монтелло і Томас Бермаліні. Тут можна очікувати, що на перших двох етапах італійська команда буде достатньо конкурентно спроможною, тому що Хофер і Віндіш тривалий час на видноті перебувають. Ось можливості Монтелло і Бармоліні обмежені, і відвертим здивуванням буде, якщо Італія зуміє сьогодні поборотися за трійку призерів цієї гонки. На кого ще варто звернути увагу, окрім української команди, про яку ми вже згадували, це збірна Швейцарії, Маріо Долдер, Бенджамін Вегер, Джеремі Фінало, Серафін Віснер і команда Чехії, Міхал Шлезінгер, Томаш Крупчик, Ондрже Мораєц і Міхал Керчмар. Ну і цілком імовірно боротиметься не так за Підестал Пашана,
За квіткову церемонію Торстен Стенерсон, Єспер Нелін, Себастьян Самуельсен і Пепе Фемлін, представники збірної Швеції. Ну що ж, розпочали. Нагадаю, що у України 8-й стартовий номер. Стартувала із 3-ї лінії українська команда. І сьогодні будемо тримати кулаки на першому етапі за Артема Приму. Ще раз нагадаю, що Артем Прима демонструє високі результати у цьому сезоні. Подобається його стабільність у роботі на вогневому рубежі і такої холоднокровності додалося Артему Примі. Видно, що повірив у власні сили, видно, що повірив у власні можливості, не мають її метушні зайвого смикання і в психологічному плані, і безпосередньо на вогневому рубежі. Ну і все це матеріалізується відповідно у результат. Зараз щільною групою йдуть спортсмени, немає ніяких завалів на перших метрах дистанції. Це найголовніше. Стратегічно важливо обрати один із бокових варіантів проходження ось таких коридорів, для того, щоб зменшити до мінімуму ймовірність завалу і, відповідно, опинитися у цьому завалі. Грамотно зараз і наш Артем Прима діє безпосередньо на трасі, якраз йде по боковій стороні коридору, ліворуч. Я думаю, ви бачили Артема Прима, який зараз йде у шкільній групі. Приємно бачити, до речі, чимало українських прапорів. На дальньому плані ліворуч майорять українські прапори. Тут є і вболівальники української команди, які приїхали безпосередньо з України. Я знаю, що був організований спеціальний тур. Знайшли можливість, знайшли час і приїхали підтримати нашу команду. І сподіваємося, що сьогодні як жінки, так і чоловіки віддячать безпосередньо високими результатами безпосередньо естафетній гонці. А зараз на першій позиції йде команда Росії. На даний момент саме вони є лідерами цих перегонів. Нам показують старт цієї гонки, де одразу відірвався норвежець і росіянин. Ну і плюс німець Ерік Лесе вийшов на першу позицію. Така диспозиція у нас триватиме до першого вогневого рубежу, і вже там потрошки розриватиметься пелотон. Вже там ми будемо ставати свідками невеличких відривів, які будуть утворюватися. Поки що ніхто не відстав, ні в кого не було проблем на старті цієї гонки. І кілька формальних обставин сьогоднішніх перегонів можна назвати. Сьогодні бере участь 24 команди. І приблизно, я думаю, десь 7-8 з цих команд реально претендуватиме сьогодні на призові місця. Максим Цвятков поки що очолює гонку. Наш Артем Прима на 10-й позиції. Поруч із ним Гоу і Савіцький, відповідно, із Канади і Казахстану. Ну і ніяких, в принципі, несподіванок на першому колі поки що немає. Чекаю тренера норвезької команди на своїх підопічних безпосередньо вже на вогневому рубежі. А кілька слів можна сказати про те, які зміни, до речі, відбулися в українській команді. Ще напередодні ми говорили про те, що з Кубка IBU повинна приїхати Анастасія Маркушина. Вже є офіційна заявка на естафетну гонку, і дійсно Анастасія Маркушина сьогодні у жінок буде змагатися в естафеті. І, до речі, несподівано на останній четвертий етап поставили Анастасію Маркушину. Певною мірою експериментують представники тренерського штабу Урош Єліпіц. Анастасія Маркушина зазвичай працювала на першому етапі. Сьогодні спробує себе на четвертому етапі. Зараз небезпечно було на віражі. І, як бачимо, перше падіння, там дуже болісне падіння було. І у нас перші такі втрати серед учасників сьогоднішньої гонки. На щастя, Артем Прима уникнув цієї сумної участі. Артем Прима зараз у першому десятку тримається на 9-й позиції. Міхал Шлезінгер поруч із ним. І зараз нам демонструють якраз падіння спортсменів, які не зуміли у цьому епізоді на віражі втриматися. Важко так розгладіти з дальнього ракурсу. То саме, здається, представник фінської команди перелетів через свого опонента. І це падіння було найбільш болісним.
зараз на контрольній повності. Оцю ми швиденько розберемося, враховуючи те, що вже сформується відставання відповідно. А поки що у нас залишається сталим група лідерів. Російська команда на видноті. Неподалік, до речі, Андрій Растаргуєв йде. І, відповідно, команда Італії на четвертій сходинці. А команда Білорусі побувала якраз у цьому завалі. Білорус. На першому етапі у нас у білоруської команди стартував Сергій Бочарніков. І саме він впав на віражі і спровокував ось цей завал. А вже на вогневий рубіж зараз прийшли команди. Нагадаю, що згідно стартовими номерами на першому вогневому рубежі працюватимуть збірні. І наша установка номер 8. Артема Прима вже на ній. Чотири з п'яти вибив Артем Прима. Є спортсмени, які з п'яти відпрацювали. Зараз пішли вже на друге коло цієї гонки. Закриває Артем Прима першим додатковим патроном. І зараз Артем Прима повинен приблизно бути на своїй позиції, на якій він був і перед підходом до вогневого рубежу. Тобто наприкінці першого десятку. У нас Біркелан очолює гонку, Цвітков неподалік, а Прима залишається на своїй дев'ятій позиції, програючи, щоправда, вже фактично 12 секунд своїм суперникам. Команда Литви уникнула проблем. У Андрія Растаргуєва великі проблеми. Андрій Растаргуєв, який вважається одним із найсильніших біатлоністів не лише своєї команди, де він безсумнівно найсильніший, але загалом у світовому біатлоні спортсмен спроможний на сенсації, спроможний на високі результати. Зараз Андрій Растаргуєв йде на штрафне коло, ну і це до мінімуму зменшує амбіції латвійської команди в сьогоднішній гонці. Команда Білорусі, команда Фінляндії. Ось які спортсмени потрапили до того завалу, про який ми говорили. Ну, Фінляндію вдалося чітко одразу ідентифікувати завдяки білому комбінезону. Із білоруською командою було трошки складніше. Зараз якраз на вогневому рубежі, до речі, Білорус. І у Бочарнікова одразу 6 промахів. Цілком можливо, що там ушкоджена була гвинтівка. І саме це позначилося на результатах стрільби Бочарнікова, який, окрім завалу, окрім втрати секунд 20-30, зараз йде на штрафні кола, відповідно. У попередньому сезоні, пам'ятаю, в одній з гонок чеська команда також опинилася в завалі. Здається, Міхал Кричмар там вилетів в кювет, біатлонний кювет. І підсумку дуже боєздатна чеська команда не зуміла закінчити перегони, тому що припинили боротьбу вже після закінчення першого ж етапу. Що ж, хороший результат, в принципі, Артема Прими. Бажано, звичайно ж, було відпрацювати з п'яти, але і 6 патронів – це не критична кількість використаних патронів на вогневий рубіж. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Ну що, показали якраз Бочарнікова, у якого відірвалися ремені, які тримають гвинтівку. І, до речі, поміняв він гвинтівку безпосередньо на вогневому рубежі. Там представники оргкомітету, тому що, нагадаю, ніхто не має права допомагати спортсменам, окрім представників оргкомітету. Навіть тренери не мають права візуально або ж акустично, тобто завдяки крикам щось підказувати. І усі поправки, усі поради робляться безпосередньо перед вогневим рубежем метрів за 100-150. Роблять останні рекомендації, а на вогневому рубежі абсолютний спокій потрібно зберігати, навіть якщо бачить тренер, що щось йде не так. Ріко Гроса нам продемонстрували, тренера російської команди, який працює якраз з чоловічою збірною, яка, на відміну від жіночої, непогані результати демонструє у цьому сезоні. Були невеличкі проблеми на початку в Естерсунді, але потім вдалося в останній гонці їх вирішити. Нагадаю, що Бабіков і Цитков фінішували на першій-другій позиції відповідно, зумівши випередити навіть Мартена Фуркада. Ну, ось цей віраж, на якому вже сьогодні два спортсмени опинилися у завалі. Цього разу долають його без проблем. Українська команда зараз
на 9-й позиції. Нагадаю, 4,2 секунди вже програє Артем Прима. Знову ж таки, збилася група. На дальньому плані наш Артем Прима. І лідери в особі росіян зараз вже не мають і переваги у 12 секунд, яка була після вогневого рубежу. Ну, зараз 3,8 секунди Артем Прима програє. Вже на 7-му позицію вийшов, випередивши Яна Савіцького. Неподалік Красімір Анів, Лукас Хофер і Торстен Стенерсен із Швеції. Хто ще провалився, окрім Андрія Расторгуєва, у нас на першому вогневому рубежі. Зараз Андрій Расторгуєв лише на 22-й позиції. Нагадаю, що в нього було штрафне коло. І хвилину та 13 секунд програвав Андрій Расторгуєв на позначці 3,7 кілометри. Несподівано слабко виступили німці. Ерік Лесер три додаткові патрони використав. Ерік Лесер славиться своєю непередбачуваністю. Він може як витягнути команду, так і завалити її. Але є притаманна чеснота Еріку Лесеру. Це те, що він вистрілює в прямому і переносному значенні на провідних стартах. На чемпіонатах світу, на Олімпійських іграх. А ось на етапах Кубка світу далеко не завжди входить до когорти лідерів. Ну, найголовніше, що німецькій команді вдалося уникнути штрафного кола. Відставання зараз у 17 секунд, в принципі, не є фатальним, враховуючи, що попереду ще, можна говорити, 3,5 етапи. Тому що зараз лише до другого рубежу на першому етапі підходять спортсмени. Цього разу вже згідно з приходом на вогневий рубіж займатимуть установки спортсмени. Відповідно, українська команда зараз вже шоста установка, тому що Артем Прима піднявся на шосте місце, відстаючи від лідера лише на 1,5 секунди. Ах, молодчинка Артем Прима. Другим іде з вогневого рубежу. Тут росіянин буде першим. А канадець на 3-й позиції. Артем Прима виводить українську команду на 2-й місце. І при цьому програючи росіянину лише 3 секунди. Збірна Канади в особі Гоу зараз на 3-й позиції. Англійською мовою Гоу перекладається як вперед, ти і так далі. Чи правда пишеться без W. А зараз хочеться саме цей меседж надіслати Артему Примі вперед до збереження другого місця. Важко буде, звичайно, конкурувати із Максимом Цитковим на останньому колі, тому що росіяни, ще раз повторюся, дуже вдало виступають якраз на високогір'ї. І тут непогані результати демонструють усі представники чоловічої команди. Не лише Антон Шипулін, який вже має дві особисті бронзові нагороди тут у Поклюці. Нам демонструють Максима Цвіткова, який відстрілявся сьогодні на 2 вогневих рубежах без додаткових патронів. У Артема Прими трошки гірша статистика, у нього є один додатковий патрон, але при цьому, нагадаю, лише 3 секунди на виході з біатлону стадіону програвав Артем Прима. Дивлюся, до речі, немає зараз серед лідерів команди Австрії. У австрійської команди коло штрафу. Австрійці були серед лідерів, на 3-й позиції прийшли на вогневий рубіж, але при цьому австрійці, пішовши на коло штрафу, зараз програють 51 секунду. Німецька команда також лише у 2-му десятку. Цього разу два додаткові патрони використав Ерік Лесер, і зараз на 13-й позиції німецька команда 33 секунди програюча. Збірна Норвегії неподалік від лідерів. Норвезька команда на 6-й позиції, нагадає, Біркелан на першому етапі, а далі вічний король біатлону Ули Айнар Бєрдален стартуватиме на 2-му етапі. Ну і зараз група переслідувачів в особі канадця, італійця, болгарина і норвезця утворилася, і тут неподалік також Франція і Казахстан. Французькі збірні найголовніше далеко не відстати від лідерів перед останнім етапом, де візьметься за свою справу Мартен Фуркат. Мартен Фуркат, який має 2 особисті золота тут у Поклюці. Неодноразово Мартен Фуркат зізнавався, що не входить Поклюка до його улюблених місць на біатлонній мапі, але тим не менше, як бачимо, у цьому сезоні Мартен Фуркат не знає собі рівних ні в Естерсунді, ні безпосередньо у Поклюці. Цвітков залишається лідером, збільшив свою перевагу до 4
2,2 секунди над Артемом Примою. Але підкочують зараз спортсмени, які йшли за спиною. 2 секунди відіграв Красимір Анів, який очолює групу переслідувачів. Тут також Беатрікс, Хофер, Гул і Біркелам. На Познанці 6,2 кілометри, тобто за кілометр і 300 метрів до закінчення цього етапу. У білоруської команди, знову ж таки, проблеми у Бочарнікова. На першому етапі 6 штрафних кіл сумарно у білоруської збірної. Ну, я думаю, що можна реально вже закінчувати боротьбу, тому що навіть близько ніяких перспектив немає. 2 хвилини 46 секунд Бочарніков програвав перед підходом на вогневий рубіж. Враховуючи, що і зараз доведеться мотати додаткові 450 метрів дистанції. Напевно, відставання вже буде порядка 5 хвилин від лідера, а відіграти таке навіть за наступні 3 етапи це просто нереально. Наш Артем Прима залишається зараз на другій позиції. Красимір Анів йде третім. І Жан-Гійом Беатрікс на четвертій позиції. Ось такий почет у лідерів. Ось така група переслідувачів. Ну і приємно відзначити, що українська команда якраз йде серед лідерів. Максим Цитков намагається працювати тут вже. Після підйому Максим Цитков кидається у бій. Артема Приму, на жаль, наздоганяє Лукас Хофер і Жан-Гійом Беатрікс. Зараз з'їдають ту перевагу, яку мав українець. І цілком можливо, що якраз цією щільною групою прийдуть вже на передачу естафетної палички команди, які формують групу переслідувачів росіяна Максима Цвіткова. У Росії на другому етапі сьогодні вийде на старт цієї гонки Антон Бабіков. У команди Норвегії, нагадаю, Оле Айнар Бердален. У збірної Франції Кентен Фіон Майє. У команди Канади на зміну Крістіану Гоу вийде Скотт Гоу. У збірної Італії Домінік Віндіш, дуже сильний спортсмен, у нас Сергій Семенов вийде. Лукас Хофер зараз не просто працює, а просто взлітає, я б сказав, на підйом, вже обігнавши Артема Приму. Тримається з останніх сил Артем Прима, а Лукас Хофер, який тренується здебільшого якраз в Анхольц-Антарцельві, який звик до умов високогір'я, виглядає дуже класно тут у поплюці. Ну що ж, першим приходить у нас Максим Цитков. Росія стала першою на першому етапі, але лише 2 секунди виграли у італійців. І третіми залишилися українці. 4 секунди програв Артем Прима, 5 з плюсом ставлю йому. За цей етап ідеально відпрацював Артем Прима. І підтверджує ті слова, які говорилися про цього етапу, що Артем Прима додав солідності, додав у статусі і додав у власне такий ментальний стійкості, як на вогневому рубежі, так і безпосередньо на трасі. Не лише вдалося стабілізувати стрільбу, але при цьому вдалося дуже додати в плані ходу Артему Примі. Якщо раніше у нас були 2 головні фаворити в плані функціональної підготовки, це Дмитро Підручний та Сергій Семенов, Артем Прима зараз виглядає дуже конкурентно здатно. І нагадаю, що на останньому колі попередньої гонки, гонки переслідування, яка була напередодні, Артем Прима відіграв кілька позицій не лише в суперників, але й власного партнера по команді Сергія Семенова. І в підсумку на фініші випередив його. На третій позиції Артем Прима фінішував, програвши 4 секунди. Виграв, до речі, у француза і болгарина. І на 6-й позиції йде канадська команда. Неподалік збірна Норвегії на 7-й позиції. Про норвезців не потрібно забувати, тому що норвезці головні претенденти на трійку призерів. Тут також команда Чехії йде 8-ю. І Ерік Лесер зуміє підняти німецьку команду на 9-ту позицію. Дивимось трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. На другому етапі зараз перебувають команди. Дивлюся, що немає показників збірної Білорусі. Ну, швидше за все, Бочарніков таки зійшов із траси, тому що, нагадаю, 6 штрафних кіл. А ні, ось з'явився показник, але лише на Познанці 6,2 кілометри. На першому етапі білоруська команда перебуває. 4 хвилини 52 секунди програючи. Ну, як і передбачалося, порядка 5 хвилин складає програш зараз білоруської збірної. Нагадаю, що змінена була гвинтівка безпосередньо на вогневому рубежі. Через падіння була ушкоджена. А власне, гвинтівка Бочарнікова, з якою він вийшов на трасу, і не зумів прилаштуватися до нової гвинтівки. І підсумку пішов на 2 вогневих рубежах на 6 штрафних кіл.
У нас група лідерів утворилася у складі чотирьох спортсменів: Бабіков, Віндіш, Семенов і Фійон Має. Трохи далі Гоу і Бердален. Викристалізувалися у нас лідери і викристалізувалися також переслідувачі. І при цьому, до речі, якщо дивитися на градацію результатів, то збільшилася перевага групи лідерів. На передачі було 13 секунд переваги, зараз 16 секунд перевага. Ось Матіас Дорфер із німецької команди, на якого варто звернути увагу. А Матіас Дорфер – нове обличчя у світовому біатлоні. 23 роки цьому спортсмену, який здебільшого виступав на етапах Кубка IBU, лише у цьому сезоні приєднався до основної національної збірної. У поклюці, у спринтерській гонці був 37-м, війшовши до очкової зони. У гонці переслідування, в принципі, фактично залишився при своїх, на 36-й позиції фінішував. Сьогодні отримав шанс Матіас Дорфер в естафетній гонці і переглядав німецькі біатлонні сайти перед початком сьогоднішніх перегонів. І там найбільше, звичайно ж, було хвилювання щодо другого етапу. Тому що Лесер, Пайфер і... Перепрошую, не Пайфер, а Доль і Шемп є досвідченими і перевіреними бійцями. Залишаються лідери у щільній групі. 17 секунд вже програє Бердален, який перехопив зараз лідерські знамена у групі переслідувачів. Гоу і Сінапов за спиною в нього. У болгарської команди є проблема, у них немає боєздатної четвірки. Є потужні Красимір Анів, який працював, зокрема, на першому етапі, і плюс Владимир Ілієв. Ось Сінапов та Герджиков, які на другому і третьому етапі, відповідно, суттєво поступаються за своїми потенційними можливостями Аніву та Ілієву. Анів та Ілієв неодноразово вдвох брали участь, до речі, у мастартах, а перебуваючи через топ-25 до мастартах у попередніх сезонах. І як для достатньо скромної болгарської команди, це хороший результат. Болгарський біатлон був на підйомі наприкінці 90-х. Пригадуєте ось ту славетну срібну гонку для української команди, коли Олена Петрова стала в індивідуальній гонці срібним призером. Тоді золото і бронза залишилися за болгарською командою. Дафовська, пам'ятаю, виграла. Ось хто посів третє місце, так одразу не пригадаю. Здається, Нікульщина, але не факт. У будь-якому випадку зараз група лідерів у складі чотирьох спортсменів прийшла на вогневий рубіж. І серед них нас Сергій Семенов. І першим закінчує Сергій Семенов роботу на вогневому рубежі. В інших спортсменів є проблема, як мінімум по одному промаху. Норвежці Канади зараз розпочали стрільбу. Це група переслідувачів, Сергій Семенов. В статусі одноосібного лідера у нас закінчує перший вогневий рубіж. Ну, швиденько розібралися з мінімальними проблемами, які були Віндіш та Бабіков. Вони 7 секунд програють в середньому Сергію Семенову. Бердален 13,7 секунди. Болгарська чеська команда відстають від німця. Починає, як бачимо, людина, щодо якої були хвилювання відігравати відставання. Матіас Дорфер зараз виведе свою команду на 7-му позицію. Закриваються всі мішені, також швейцарець і словенець. У Казахстану також немає ніяких проблем на вогневому рубежі. Як бачимо, поки що без завалів на першому вогневому рубежі другого етапу. І приємно визначити, що Сергій Семенов зараз захопив лідерство. Ну, ось, до речі, питання, як зараз Сергій Семенов буде працювати. Чи дасть можливість себе наздогнати переслідувачам, тому що там достатньо швидкі спортсмени за його спиною. Домінік Віндіш зараз на другій позиції. Домінік Віндіш, який дуже додав протягом останніх 2-3 сезонів. Зокрема, неодноразово ми бачили, як за рахунок фінішних спуртів довелося своє брати. Юрай Саністра на ваших екранах. Словацький тренер, який з цього сезону працює з українською командою. Юрай Санітра, який добре відомий, в принципі, у європейському біатлоні. А який із скромною словацькою командою навіть піднімався на п'єдестал пошану на
чемпіонаті світу. Ну, вже дав Сергій Семенов себе наздогнати, як бачимо, Домінік Віндіш і Антон Бабіков за спиною українця. Ось таке тріо лідерів утворилося, але неподалік Оле Анар Бердано, який буквально мінімум програє разом із французом Кентеном Фійоном Майє. Ось така п'ятірка лідерів утворилася на даний момент. 3 плюс 2 такі групи. Семенов залишається поки що на першій позиції, але це питання часу, коли вже перехопить лідерство у цій групі Домінік Віндіш. Ну, поки що відсиджується за спиною Сергія Семенова Домінік Віндіш, віддихуючись якраз після прискорення, завдяки якому вдалося наздогнати Сергія Семенова. На даний момент через об'єктивні причини, ще раз нагадаю, не може Сергій Семенов демонструвати свою найкращу швидкість. Є проблеми, біль у гомілці, який хвилює Сергія Семенова вже при цьому не одного сезону, але активізувався цей біль неприємний, який не дає наповну задіяти ноги на Сергія Семенова тут у поклюці. Семенов, Віндіш, Бабіков виграють зараз 5 секунд у Фійона Майє і Бердала, і трохи далі канадець Гоу. На сьомій позиції збірна Німеччини. Дорфер програє фактично півхвилини. І у свою чергу 5 секунд Дорферу програє болгарин Сінапов. Далі Бенджамін Вегер, Клемен Бауер і Томаш Крупчик. Збірна Австрії зараз лише на 15-й позиції. У австрійської команди, нагадаю, було штрафне коло на першому етапі. Зараз команда Австрії програє хвилину і 14 секунд. Це якщо говорити про тих команд, про ті команди, які в перспективі, в принципі, можуть боротися навіть за шістку найкращих, а при вдалому збігу обставин можуть зазіхнути навіть на п'єдестал пошани, попри те відставання, яке зараз є у австрійської збірної. Але нагадаю, що попереду австрійців дуже потужні етапи. Найбільше були хвилювання щодо Даніеля Медзотіча. І, як бачимо, капітан підвів свою команду. Але зараз Домінік Ландертінгер, далі Юліан Еберхард, в якого, якщо все буде гаразд на вогневому рубежі, за рахунок хорошої швидкості, Еберхард може відіграти потенційно дуже багато. Ну і кулеметник Сімон Едер, один із найстабільніших біатлоністів, закінчуватиме цю гонку, тому закликаю не скидати Австрію із розрахунків щодо фаворитизму цієї гонки на даний момент. 4,3 кілометри подолали спортсмени. Домінік Віндіш, як і передбачалося, вже вийшов на перше місце. Лише 4 десятих програє йому Сергій Семенов. Антон Бабіков на третій позиції. А давайте подивимося на багатостраждального білоруса Бочарнікова, на його показники. Білоруська команда залишилася на трасі. А зараз на вогневому рубежі, до речі, перебуває білоруси, які біжуть на другому етапі. Там виступає Владимир Чепілін, бронзовий призер, нагадаю, індивідуальної гонки в Естерсунді. Ну, вирішили дати змагальне навантаження усім спортсменам сьогодні. Зрозуміло, що зараз вже немає ніяких перспектив змагатися за високі місця у болгарської команди, яка більше 5 хвилин програє лідерам на даний момент. 5 хвилин і 22 секунди програє зараз Володимир Чепілін, який тільки-но закінчив свою роботу на вогневому рубежі. Натомість головні дієві особи цієї гонки пройшли вже на другий вогневий рубіж на другому етапі. А нас Сергій Семенов поступився лідируючими позиціями. Зараз на п'ятій установці працюватиме Сергій Семенов. Але все гаразд у Сергія Семенова. Дуже важливо було відпрацювати на нуль. Тут феноменальний просто темп стрільби продемонстрував Кентен Фійон Майє. Я думаю, що Сімон Едер буде манікюр собі зубами робити, побачивши, як швидко і як точно відстрілявся Кентен Фійон Майє. Але лише 5 секунд йому програє Сергій Семенов. У канадської команди також немає проблем. Італієць з 7 відпрацював норвежець з 8.
Антон Бабіков за спиною Сергія Семенова, між ними 8 секунд різниці, далі Гуу четвертий і Віндіш п'ятий. Ось такі перспективи у нас боротьби на останньому колі другого етапу. Німецька і словенська команда трошки відстають. Відповідно, на 7-й і 8-й позиції зараз перебуватимуть. І на 8-й і 9-й, тому що тут Матіас Дорфер з німецької команди. 34 секунди відставання. А Бауер програє 40 секунд. Ну і трохи більше програє. Відповідно, зараз після 4-го вогнового рубежу представник збірної Болгарії. Болгари зараз йдуть на 9-й позиції, і чехи на 10-му місці. Ось така десятка найсильніших на даний момент. Кентене Фійонмає не даремно нам показали, тому що Кентен Фійонмає відстрілявся за 21 секунду. Це дуже і дуже пристойний показник. Ну, у Сергія Семенова, в принципі, також непогано. 23 секунди. І також з 5 відпрацював. У канадця 25 секунд. У німця 26, у словенця 25 секунд. Але бачимо, що Кентен Фійонмає якраз ці 4 секунди вигравши, зумів відірватися від Сергія Семенова. Зараз, на жаль, нас доганяє Антон Бабіков Семенова. Потрібно потерпіти, потрібно зараз допрацювати Сергію Семенову. Я розумію, наскільки важко. І, на жаль, в попередніх особистих гонках зазвичай якраз здавав на останньому колі Сергій Семенов, де вже просто не вистачало сили йти суто на руках, як то кажуть. Тому що ноги не працювали як слід. І зараз буквально на очах Антон Бабіков нас доганяє нашого Сергія Семенова. Залишається не так і багато вже до фінішного створу. Трохи більше 1.5 кілометри ще до латми спортсмени. Озирається Кентен Фійонмає, очима шукаючи переслідувачів, виміряючи таким зоровим біноклем своїм, скільки секунд приблизно переваги він має над супротивниками. Ну, було 4,7 секунди, зараз секунд 8-9 виграє Фійонмає. І вже виграє не у Сергія Семенова, а у росіянина Антона Бабікова, який вийшов на другу позицію. Антон Бабіков 9,8 секунди програє, Сергій Семенов намагається ось втриматися за спиною Антона Бабікова. Важко це буде зробити, але сподіваємося, що це вдасться Сергію Семенову. Віндіш на четвертій позиції. Віндіш дуже швидкий. Ще кілометр і 300 метрів до фінішу. Французька команда, до речі, серйозний заділ робить для свого лідера, для Мартена Фуркада. Я думаю, якщо Франція прийде першою на останній вогневий, на останній етап, тобто передасть естафетну паличку першою Мартену Фуркаду, там особливих шансів не буде ні в кого із суперник. Тут головні перспективи були, це якраз на перших етапах брати своє і змусити Мартена Фуркада стартувати із солідним відставанням від лідерів. Но нагадаю, що сьогодні головним претендентом на успіх вважалася команда Росії. А росіяни йдуть зараз на лідируючих позиціях, але не на першому місці. Відірвався вже Антон Бабіков від Сергія Семенова. Візуально велика відстань, але при цьому на спуску були. І тут часові виміри не співпадають зазвичай із такими візуальними. Тому що на спуску ця відстань збільшується. І певна така біатлона омана зору. 8,4 секунди. Відіграв Бабіков одну секунду. Сергій Семенов, якого вже нас доганяє, на жаль, тут Домінік Віндіш і Ули Айнар Бердален. Чіпляється за третю позицію Сергій Семенов. 16 секунд відставання у Семенова. Бердален йде четвертим, Віндіш п'ятий і шостий Гоу. Але буквально нічого залишається до закінчення другого етапу. І подивимося, з яким остаточним результатом прийде на передачу естафетної палички Сергій Семенов. Попередня контрольна позначка була за 700 метрів до фінішу. Але дуже робоча така траса у Поклюці. Тут немає участків ділянок, де можна вимкнутися, де можна перепочити постійно або спуск, або підйом. І потрібно допрацьовувати якраз на кожному буквально метрі цієї траси для того, щоб вдало викочувати на віражах і не втрачати багато.
Контент Фіон Має сьогодні ідеальний етап провів. Контент Фіон Має першим передає естафетну паличку. Зараз Сімон Дет'йо вийшов на трасу. А росіян Антон Бабіко програв порядка 10 секунд. І Матвія Єлісєва зараз випускає на третій етап цієї гонки. На жаль, Сергій Семенов програв лише на 6-й позиції. Українська команда, але в будь-якому випадку віддамо належне Сергію Семенову, який на жилах, на морально-вольових, але таки допрацював. І небагато програв. 22 секунди відставання – це невеликий програш. До того ж, третя позиція лише на відстані 3 секунд зараз від української команди. Звичайно ж, хотілося б краще. Звичайно ж, хотілося б зберегти лідеруючі позиції і бути якраз на провідних місцях. Але маємо те, що маємо. І не забуваємо про ті проблеми з гомілкою, які, на жаль, вже тривалий час не дають спокою Сергію Семенову. На третьому етапі у нас побіг Віталій Кільчицький. А швиденько давайте по лідерах пробіжимося, хто в якій команді зараз вийшов на трасу. Ерлен Бьонтегар у команди Норвегії. У російської збірної, як ми вже сказали, Матвій Єлісєєв. У німців вийшов Бенедікт Доль. До Доля раджу звернути свою увагу, тому що зараз німецька команда на 8-й позиції, але хороші перспективи вимальовуються у німецької збірної, враховуючи, що зараз на трасу вийшов Бенедікт Доль. У збірної Франції, яка є лідером, Сімон Дет'йо. У команди Канади Макс Девіс. Після братерського тандему Крістіана і Скотта Гоу. У збірної Італії Джузеппе Монтелло. Ну ось тут будуть проблеми, я думаю, у італійців. І на третьому, і на четвертому етапі Джузеппе Монтелло і Томас Бармаліні навряд чи зуміють підтримати той темп, який заклали Лукас Хофер і Домінік Віндіш. Української команди, нагадаю, Віталій Кільчицький. Ну і серед лідерів також зараз є словенці, які перебувають на 7-й позиції. І у словенської команди Мітя Дрінович на третьому етапі, змінивши Клемена Багра. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Перша контрольна позначка на третьому етапі. Дет'йо залишається лідером. Але вже не 10, а 8 секунд лише виграє у російської команди в особі Матвія Єлісєєва. Збірна України залишається на 6-й позиції, але зверніть увагу, що група переслідувачів зараз наблизилася. І одразу 9 секунд відіграв Віталій Кільчицький. 21,6 секунди програвав, зараз лише 12,4. Віталій Кільчицький зробив спурт разом із канадцем, італійцем і норвежцем. Зуміли вони наздогнати Матвія Єлісєєва, і зараз цією щільною групою йдуть за спиною у Сімона Дет'йо. Німецька команда програвала 54 секунди на передачі естафети. Бенедікт Доль зараз залишається восьмим. 51,5 секунди програє німецька команда на даний момент. Тобто небагато, в принципі, відіграв Бенедікт Доль, якщо орієнтуватися по часу Сімона Дет'йо. Швейцарська команда дев'ята. На 10-ту позицію вискочила зараз збірна Чехії. Чехи постійно серед лідерів перебували на попередніх естафетних гонках у минулому і позаминулому сезоні. Зараз Ондрежей Моровець з'явився у нас на трасі. Ондрежей Моровець, який працюватиме на третьому етапі, на четвертому бігтиме Міхал Кочмар. Ну, немає Ярослава Соукупа, відомого чеського спортсмена, який зараз не входить до естафетної четвірки. Віталій Кільчицький залишається на відстані 13 секунд. За спиною у суперників у цій групі переслідування йде Віталій Кільчицький. Ось на, якщо на першій ділянці першого кола вдалося відіграти кілька секунд у групі переслідувачів, то зараз, в принципі, на сталих позиціях у часовому еквіваленті йдуть супротивники. На порядка 10-13 секунд програють збірні Росії, Канади, Норвегії, Італії, України лідеру Сімону Дет'йо. Збірна Німеччини натомість зараз відіграла 5 секунд. Бенедікт Доль доклав своїх зусиль, наздогнав словенця. І зараз вже на 7-му позицію Бенедікт Доль вивів збірну Німеччини. Але порядка 33 секунд програє зараз Бенедікт Доль шостому спортсмену, яким є, нагадаю, наш Віталій Кільчицький.
На перший вогневий рубіж зараз приходять біатлоністи на третьому етапі. Сімон Детьо володіє зараз лідерством, але вже до 7 секунд скоротилася його перевага на контрольній позначці безпосередньо перед вогневим рубежем. 7,4 секунди він лише вигравав у Матвія Єлісєєва. І 10 секунд рівно програвав Віталій Кільчицький Сімона Детьо. І фактично усі шестеро водночас будуть проводити зараз роботу на першому вогневому рубежі. Поспішаючи, Сімон Детьо закрив усі 5 мішени. У Віталія Кільчицького лише один промах, але 3 додаткові патрони у його активі. І відпрацював Віталій Кільчицький. Зараз друге-третє місце поділятиме з італійцем на другій позиції, тому що першим зірвався з Килимка. А у російської команди вже є проблеми, вже є штрафне коло у пасиві, зосереджений Ріко Грос. Матвій Єлісєєв як мінімум на штрафне коло йде. Ось вам і потенційний фаворит цієї гонки. Віталій Кільчицький зараз на 12 секунд відстає від Сімона Детьо, Монтело на третій позиції. У Матвія Єлісєєва лише одне штрафне коло, це можна так говорити, враховуючи те, як розвивалися події, були перспективи сумні піти на більшу кількість штрафних кіл. Проблема також у Бенедікта Доля, якого один на один залишилося. Але закриває Бенедікт Долі, і Долі уникнув штрафного кола. Бенедікт Доль зараз повинен боротися за шістку найкращих. Тут також слованець і швейцарець за спиною у Бенедікта Доля, який на 6-й позиції перебуває. Сімон Детьо залишається лідером. Віталій Кільчицький, нагадаю, зараз на 2-й позиції з відставанням лише в 12,4 секунди. І третім йде Монтело із Італії. Команда Норвегії зараз відстає вже на 37 секунд і солідну перевагу, до речі, мають трійка лідерів. 37 секунд норвежець відстає від Сімона Детьо і при цьому програє українсько-італійському тандему Віталію Кільчицькому і італійцю Джузеппе Монтело. 23 секунди. Нагадаю, що у Норвегії у нас на третьому етапі біжить Ерлен Бьонтегор. Сімон Детьо залишається лідером, Віталій Кільчицький зберігає також лідируючі позиції у групі переслідувачів. Тут потрібно дивитися відносно того, як змінюється градація результатів, яка динаміка безпосередньо на другому колі. Ну, зазвичай легше працювати у парі, де можна змінювати лідируючі позиції, де можна по черзі брати на себе ініціативу, закладати підвалений, так би мовити, темпу і тягнути один одного до лідера, який на самоті перебуває, який сам собі визначає швидкісний режим. Але подивимося, чи вдасться зараз спортсменам, які працюють у парі, Монтело і Кільчицькому, підтягнутися до Сімона Детьо. Російська команда після штрафного кола зараз на 8-й позиції. Матвій Єлісєєв 57 секунд програючи лідерам. Ось перша контрольна позначка на другому колі цієї гонки. На другому колі третього етапу. 13 секунд програє Віталій Кільчицький. А було 12, тобто секунду лише поступився. Бьонтегор на четвертій позиції. Він програвав 37 секунд лідерам. І порядка 23 секунд відповідно українсько-італійському тандему. Трошки підкотив зараз Бьонтегор. Вже 34 секунди відставання і при цьому 3 секунди також відіграв переваги Кільчицького та Монтело. Бенедікт Доль на 5-й позиції. Ось недаремно я радив звертати увагу на Бенедікта Доля, який фактично на кожній контрольній позначці додає перед вогневим рубежем. Німецька команда була 7-ю. Після подолання вогневого рубежу 6-ю, зараз на контрольній позначці вже 5-та німецька збірна з відставанням лише у 12 секунд від команди Норвегії. Збірна Чехії зараз на 9-й позиції. Ондрежей Моровець виводить свою команду на 9-те місце. Словенця Дріновіца випереджають
А, до речі, на австрійця Фелікса Лайтнера зверніть свою увагу. Чому варто звернути увагу? Тому що тут передбачався Юліан Ебергард. І якраз Юліан Ебергард у нас був у стартовому протоколі. Ну, не знаю, де помилка, чи у стартовому протоколі, чи у титрах, які щойно нам надали. Але показало, що Фелікс Лайтнер молодий і дуже перспективний австрійський біатлоніст зараз на трасі на третьому етапі. Можливо, заміна відбулася вже безпосередньо перед гонкою, і в останній момент були зроблені, відповідно, ротаційні зміни. Деціо залишається лідером. 14,3 секунди програє Кільчицький, і вже 32 секунди програє Бьон Тегор, який у кращому темпі проходить це коло, ніж і група переслідувачів, і, власне, сам Сімон Деціо. Ну і Бенедікт Доль також наближається. Бенедікт Доль на кожній позначці відіграє по 5-7 секунд. Після вогневого рубежу 52 секунди програвав. Попередня контрольна позначка його відставання 46 секунд. Зараз лише 41 секунду програє Бенедікт Доль. Ще раз підтверджуючи те, що він зараз у хороших функціональних кондиціях перебуває. І нагадаю, що на останньому етапі у німецької команди бігтиме Сімон Шем, який, щоправда, не демонструє особливо високих швидкостей у цьому сезоні, але залишається в будь-якому випадку одним із топ-біатлоністів світу. Зараз на 9-й позиції у загальному заліку перебуває Сімон Шем. Ну, сьогодні не вистачає Арда Пайфера, який на 6-й позиції у загальному заліку перебуває. Нагадаю, що одразу троє німців зараз у десятку найкращих. Що ж, шостий вогневий рубіж, Сімон Деціо, який виграє порядка 15 секунд у Віталія Кільчицького і італійця Монтело. Один промах у Віталія Кільчицького, Сімону Деціо вдалося семи відпрацювати. Італія виходить на друге місце. Один на один залишається. Ну, на щастя, вдалося таки закрити третє додаткового патрону, останню норовливу мішень Віталію Кільчицькому, але при цьому втрачено порядка 20 секунд було на ці додаткові патрони. І зараз на четверте місце відкотилася українська команда, пропустивши пов себе Матвія Єлісєва. Бенедікт Доль за спиною, це серйозне випробування чекає на останньому колі свого етапу на Віталія Кільчицького. Лише 5 секунд переваги має Віталій Кільчицький. Ну, в будь-якому випадку дуже солідно виглядає українська команда, якщо брати до уваги три етапи. Далі у нас Дмитро Підручний. Я б навіть сказав, неочікувано солідно. При всьому патріотизмі, але десь лише в найрожевіших снах можна було очікувати на ось таку реальну боротьбу Віталія Кільчицького, Сергія Семенова, Артема Прими і Дмитра Підручного безпосередньо на трасі. Не лише за квіткову церемонію, але й за п'єдестал пошани. Він зараз лише на відстані 3 секунд від нас знаходиться. Хвилину і одну секунду провів на вогневому рубежі Віталій Кільчицький. Мається на увазі шутінг тайм, тобто час відведений на стрільбу. Це дуже багато. Ну, для порівняння скажу, що росіян Матвій Єлісєв за 22 секунди відстрілявся. Тобто самі розумієте, що порядка 40 секунд Віталій Кільчицький суто на стрільбі програв Матвію Єлісєєву, чеху Моравіцу, який також за 22 секунди порався, австрійцю Лайтнеру, який відпрацював за 24 секунди. Непропустимо багато, на жаль, стояв на вогневому рубежі Віталій Кільчицький, але на щастя, що вдалося уникнути штрафного кола. А у нас сьогодні, до речі, один з найкращих показників за кількістю додаткових патронів, які були використані, 0 плюс 5. Ось дивлюся, найкращий у болгар на даний момент 0 плюс 2.
у Словенії 0 плюс 4. Але при цьому у нас не лише хороша робота на вогневому рубежі. Ну, не беремо до уваги все ж таки ці проблеми, з якими зіштовхнувся Віталій Кільчицький. Дивимося на сухий осад. І якщо брати до уваги 6 етапів, показник 0 плюс 5, 0 плюс 5 – це хороший показник і результат, яким можна тішитися. Сімон Дитьо залишається лідером. Монтелло на другій позиції, 10 секунд програє. До речі, за швидкістю не поступається зараз Монтелло своєму супротивнику. Віталій Кільчицький у групі переслідувачів. Тут Бенедікт Доль вийшов на третю позицію. Бенедікт Доль, який розпочав цей етап, здається, восьмим. Але зараз вже підняв свою команду на ситуативний п'єдестал пошани. Єлісєв тримається за спиною Доля, трошки відстав Віталій Кільчицький. Нам демонструють момент, коли Віталій Кільчицький вийшов вперед у протиборстві з Матвієм Єлісєвим. Але потім відкотився назад Віталій Кільчицький. Зараз 29 секунд програє Кільчицький. Тобто після вогнового рубежу 2,5 секунди поступився він показнику лідера Сімона Дитьо. А це момент, коли Бенедікт Доль якраз набридло йому сидіти за спиною. І він вийшов на передній план. І одразу Матвій Єлісєв, зверніть увагу, вімкнувся боротьбу і кинувся в бій, сівши на п'яти Бенедікту Долю. У норвезької команди коло штрафу. І ось такими великими проблемами зіштовхнеться Еміл Еглесвенсен на останньому етапі, тому що Бьон Тегор пішов на коло штрафу і відкотив зараз свою команду з четвертої позиції аж на десяту. Більше хвилини програє збірна Норвегії. І це несподіванка, тому що норвезці якраз разом з французами і росіянами, і ще німці також були у цій когорті, розглядалися б чотири фаворити у боротьбі за перемогою, за п'єдестал пошани. Віталій Кільчицький зараз бореться з Матвієм Єлісєвим, тому що вже відірвався Бенедікт Доль. Доль програє 22 секунди Дитьо, але при цьому програє лише 5 секунд італійцю Монтелло. І є очікування, і якщо хочете, можете сприймати, як мій коментаторський прогноз, що Бенедікт Доль наздожене Монтелло на останньому кілометрі. Ну, зараз 700 метрів буквально залишається до закінчення цього етапу. Але я думаю, що цього часу буде достатньо Бенедікту Долю, щоб наздогнати Монтелло. Мартен Фуркат першим отримує естафетну паличку. І я думаю, що небагато шансів буде у його супротивників. Хоча можна пригадати той самий Естерсун, де у гонці переслідування Мартен Фуркат поступився Бабіку і Цвіткову. Щоправда, там були не найкращі такі психологічні моменти, які, звичайно, тиснули на Мартена Фуркада. У нього помер тесть. І на тлі цієї неприємної звістки доводилося змагатися Мартену Фуркаду. Я думаю, що в психологічному плані це, звичайно, на нього тиснуло. А як і передбачалося, німецька команда вийшла на другу позицію. Доль не лише наздогнав, але й випередив італійця Монтелло. Українська команда п'ята, 29 секунд. Тримався Віталій Кільчицький. В принципі, небагато програв Матвій Єлісєв. Буквально 2,5 секунди поступився при передачі естафетної палички. Зараз Антон Шипулін у російської команди і Дмитро Підручний у команди України. Збірна України у шісті найкращих перед останнім етапом. І це дуже приємна звістка. І при цьому, зверніть увагу, п'єдестал пошани знаходиться на відстані лише 7 секунд. І знову ж таки, якщо говорити так теоретично, то італієць Бармоліні – це не той суперник, з яким не можна сперечатися і з яким важко буде боротися на останньому етапі. Не скажу, що це солодка булочка, яку з'їсиш і не побачиш. Але він цілком до снаги для подолання і Антону Шипульну, і нашому Дмитру Підручному. Ледь не впав Сімон Дитьо, передаючи, образно кажучи, естафетну паличку. Ну, такий є звичний вислів про естафетну паличку. Раніше в багатьох дисциплінах, зокрема в легкій атлетиці, ну, зараз в деяких дисциплінах і залишається в легкій атлетиці, зокрема, ця паличка. В інших дисциплінах це лише образ.
І передача естафети сигналізується завдяки дотику до спортсмена, який виходить на трасу. Ось група переслідувачів зараз збилася докупи. Тут три команди – Італія, Росія і Україна. Це боротьба за третє місце, тому що попереду збірна Франції, трохи далі збірна Німеччини. Мартен Фуркат вигравав 20 секунд на передачі естафетної палички у Сімона Шампа. Сімон Шамп у свою чергу вигравав лише 2 секунди, але зараз зумів Сімон Шамп. Не звертайте увагу, мені здається, що це якась помилка. Сімон Едер на другій місці. Щось нереальне, тому що австрійська команда була на 7-й позиції. Мені здається, що це збій у сівій даті, до того, що демонструють лише 0,1 секунди відставання. Тому раджу звернути свою увагу на те, що підручний йде у групі переслідувачів, але не на 6-й, а на 5-й позиції. Я думаю, що зараз виправлять ті проблеми, які є у сівій даті, тому що ці дані, які ми бачимо зараз, не є об'єктивними. Ну ось якраз Кричмар і Едер на контрольній позиції перебували. Бувають збої і в комп'ютерних технологіях. Нічого страшного. Найголовніше чітко орієнтуватися і розуміти, де помилка, а де ні. Україна залишається п'ятою, не хвилюйтеся. Українська команда в особі Дмитра Підручна зараз підходить до передостаннього вогнового рубежу в сьогоднішній гонці. Мартен Фуркат – лідер. На жаль, проблеми залишаються з комп'ютерною графікою, але ще раз повторюся, що не звертайте уваги на показник Сімона Едера, тому що він не відповідає дійсності. Сімон Едер зараз йде на 7-8 позиції, там поруч із командою Чехії. Поруч із Міхалом Кричмаром. Тут кругових вже починають наздоганяти, корейську збірну, зокрема. Ну, а зараз виправили комп'ютерщики якраз інформацію. І зараз вона вже відповідає дійсності. Дмитро Підручний у нас виходить на третє місце. Шипулін за його спиною. Шипулін зараз вмикається боротьбу і знову повертає собі лідерство у цій групі переслідувачів. І Бармаліні вже відкочується на останню позицію у цій групі. Достатньо легко підйом пішов Дмитро Підручний. Це такий оптимістичний момент. Відчувається легкість у діях Дмитра Підручного. Відчувається, що не складно йому пришвидшуватися у боротьбі безпосередньо на підйомі. І це оптимістичний момент. Але подивимося, як буде на вогновому рубежі. Зараз підкочують якраз вже до біатлону стадіону спортсмени. Тут з'являється Мартен Фуркат, який виграє у своїх супротивників достатньо багато, порядка 23 секунд він везе Сімону Шемпу. Одного промаху пропустився Мартен Фуркат, але є ще 3 додаткові патрони. Шостий відпрацював Мартен Фуркат, в принципі, прийнятний показник, враховуючи його солідну перевагу над переслідувачами. Прийшов зараз Дмитро Підручний на вогновий рубіж. Підручний 33 секунди програвав перед підходом. Один промах у Дмитра Підручного. Першим зірвався у нас Антон Шипулін, який зараз на другій позиції перебуватиме. На третьому, четвертому місці буде українська команда. На четвертій, швидше за все, позиції, тому що першим йде Сімон Шемп у цій групі переслідувачів. Другим буде Дмитро Підручний. На третій позиції у групі переслідувачів, відповідно, Бармаліні. Ну, відповідно, це третя, четверта і п'ята позиція, якщо брати загалом. Чеська команда виходить у нас на шосте місце. Сімон Едер, який вів в паніку в
вболівальників і розробників Сівідати зараз перебуватиме на 7-й позиції. У канадської команди виникли проблеми. Еміл Агасвансен, до речі, на 8-му місці. Свансен програє порядка хвилини. У Свансена, нагадаю, була срібна нагорода. Протиборство якраз із Антоном Шипуліном напередодні у гонці переслідування вдалося виграти на останніх метрах цієї дистанції. Сказав Еміл Агасвансен, що відчуває собі сили ще додавати, відчуває собі потенціал і відчуває ту легкість, якої так бракувало йому у попередньому сезоні. Мартана Фуркада нам демонструють. Мартан Фуркад, який зберігає лідерство. Ну, відзначимо і партнерів Мартана Фуркада, які несподівано особисто для мене вивели чинного короля біатлону Мартана Фуркада на першу позицію і при цьому створили хороший гандикап порядка 20 секунд над переслідувачами. І завдяки цьому якраз французька збірна зараз спокійно йде на першій позиції, але виграє 18 секунд лише у Антона Шипуліна Мартан Фуркад. Тому не потрібно розслаблятися. Ну, а це група переслідувачів, яка знаходиться на відстані 28 секунд. Збірна Німеччини в особі Сімона Шемпа, команда України, де біжить наш капітан Дмитро Підручний. І збірна Італії, за яку виступає Томас Бармаліні. За 33 секунди відстрілявся у нас Дмитро Підручний. Але не будемо забувати, що один додатковий патрон він використав, зазвичай це 7-8 секунд, тобто порядка 25 секунд на регламентовані 5 пострілів і плюс ще 8 секунд на додатковий патрон. А Сімон Едер вже на першій позиції, згідно з розробниками Сівідат. Ну, напередодні кумедна ситуація виникла на етапі Кубка IBU. Там виграв гонку Дмитрій Малишко. Але в усіх даних значилося, що виграв гонку Пащенко. А потім виявилося, що тренери неправильно оголосили стартові номери. Біатлоністи не перевірили відповідно у інтернеті, чи відповідає оголошений тренером номер їхньому дійсному. А вийшло відповідно на трасу не в своїх бібах, не зі своїми комп'ютерними чіпами. Ну і получилося, що бігли по даних один одного, а не сам за себе. Ну і один із пунктів регламенту забороняє відповідно будь-які подібні речі. І навіть через неуважність були дискваліфіковані. Найбільше постраждав Дмитрій Малишко, який, нагадаю, виграв цю гонку. Хоча його результати ідентифікувалися як показники Пащенка, але це безпосередньо на трасі був якраз Дмитрій Малишко. Ну, сьогодні, я не думаю, що на етапі Кубка світу таке можливе. Але ось ці постійні збої у Сівідаті, які малюють нам Сімона Едера, то на першій, то на другій позиції. Ну, ось знову Едер, друге місце. Можливо, якийсь комп'ютерний чіп, який повинен був належати Сімону Едеру, встановлений на Мартену Фуркаді, і відповідно вводить в оману комп'ютерну систему. Я інших якихось пояснень навіть не бачу. Чіпи одягаються зазвичай на ноги спортсменів перед. І цілком можливо, що на одній нозі чіп, який повинен був належати Мартану Фуркаду, на іншій чіп, який повинен був належати Сімону Едеру. Але якщо це проблеми з організаторської точки зору, з провини організаторів, то ніяких наслідків не повинно бути. А знову ж таки, це моє припущення, ніякої точної інформації не знаю, але ну, якщо керуватися суто якимись логічними мотивами, то лише такий варіант вимальовується. Українська команда тим часом на третій позиції. Дмитро Підручний випередив зараз і Сімона Шемпа, і Томаса Бармаліні. А вони програють порядка 40 секунд лідеру. І 20 секунд Антону Шипуліну, який йде на другій позиції. Мартан Фуркад з перевагою 20 секунд. 20 секунд – це фактично 3 додаткові патрони. Тобто може навіть з 8 працювати Мартан Фуркад. І при цьому збереже пальму першості за собою.
Але, звичайно ж, не хотітиме ризикувати Мартен Фуркад. Ідеальна стрільба Мартена Фуркада. Немає цього звичного чемпіонського жесту, яким він вітає вболівальників на трибунах, коли відчуває впевненість у власних силах. Знову у нас проблеми з Едером, які вже в такому ручному режимі прибирають розробники Сівідати. Антона Шипуліна один промах. Невеличкий шанс, але з'являється у німецької, української, італійської команди, але ненадовго. Ідеальна стрільба Дмитра Підручного, але ще краще відпрацював Сімон Шамп, який за швидкострільністю один з найкращих показників показав. Я подивлюся шутінг тайм. 21 секунду використав Сімон Шамп. І зараз на останньому колі у нас чекає цікава заруба Дмитра Підручного проти Сімона Шампа. Між ними лише 6 секунд. В принципі, може Підручний наздогнати Сімона Шампа, який поки що не в найкращій функціональній формі перебуває. Дмитро Підручний зараз на четвертому місці. Бармаліні програє 14 секунд і, в принципі, я думаю, що немає там особливих перспектив втрати четвертої позиції. Але нам хотілося б поборотися за третє місце. Ох, як хотілося б. І, в принципі, відставання в 6 секунд цілком можна відіграти. А росіян Шипулін виграє у свою чергу 9 секунд у Сімона Шемпа. Хорошу стрільбу, до речі, продемонстрував і Дмитро Підручний. 26 секунд витратив. З нулем відпрацював на останньому вогневому рубежі. Але у Сімона Шемпа ще краще була стрільба. І ось ці 5 секунд, ну, по суті, там трошки більше. І складає зараз ту перевагу, якою володіє німецька команда над командою України. Хотілося б зараз, щоб режисери перенеслися на трасу і не так на Мартена Фуркада сфокусували свою увагу. Тому що з Мартеном Фуркадом все зрозуміло. Він чергове стає золотим призером. 53 перемоги в нього в особистих гонках. А нас цікавить боротьба за третє місце. Ось на дальньому плані з'явився Сімон Шемп. З віража виїжджає також Дмитро Підручний. Візуально бачить свого суперника Дмитро Підручний. Ну і, в принципі, за секундами приблизно та сама відстань. 6-7 секунд залишається між Підручним і Шемпом. Підганяє зараз Шампа, підганяє також Урош Віліпіс, який безпосередньо тут на трасі. Тренер жіночої команди зараз допомагає і представникам чоловічого тренерського корпусу. Тримає в курсі подій спортсменів безпосередньо на трасі. Кілометр і 300 метрів. Мартен Фуркад перший. У звичному невидимому тандемі з Сімоном Едером. Рухається Мартен Фуркад. Іронізую я думаю, ви зрозуміли, мій жарт. Антон Шипулін на другій позиції. Сімон Шемп бачить Антона Шипуліна, а в свою чергу Дмитро Підручний бачить Сімона Шемпа. 21 секунду програє зараз росіянин. А, до речі, 6 секунд відіграв Антон Шипулін щодо гендикапу, який був у Мартена Фуркада. 30 секунд програє Шемп Фуркаду, 9 секунд програє Шипуліну. І Підручний 8 секунд програє Сімону Шемпу. Збільшилося ще на 2 секунди перевага Сімона Шемпа. Шемп кидається у бій. Шемп, таке враження, навіть намагається поборотися із Антоном Шипуліном за друге місце цієї гонки. У нас наразі четверта позиція, але віримо до останнього. Ще кілометр і 300 метрів, ну вже менше, десь порядка кілометрів залишається до закінчення цієї гонки. Можливо, береже сили Дмитро Підручний. Хотілося б сподіватися на те, що резерв ще є у Дмитра Підручного, для того, щоб додати вже на останньому кілометрі цієї гонки. Мартен Фуркад – лідер. Випереджає тут кругових. Нас доганяє представника словацької команди. Антон Шипулін на другій позиції. Шипулін, нагадаю, 21 секунду програвав на попередній контрольній позиції. Зараз 18 секунд, але лише 700 метрів до фінішу залишається.
І, на жаль, як бачимо, Сімон Шемп не лише не програє Дмитру Підручному, але й натомість починає відриватися від Дмитра Підручного, який залишається поки що четвертим. І відставання вже більш ніж 10 секунд. Фактично 12 секунд програє Дмитро Підручний. Мартен Фуркат у звичному своєму статусі лідера перегонів приходить зараз на фініш. Ось тут спуск перед стадіоном у Поклюці. І далі невеличкий трамплін безпосередньо перед фінішною прямою. І спокійно приходить на цей трамплін Мартен Фуркат, вітаючи вболівальників. Він сьогодні разом із французькою командою фактично ні на мить не дав засумніватися у своїй перевазі. 0 плюс 7 – хороший показник для 8 вогневих рубежів у французької збірної. І вона заслужено сьогодні перемагає. Команда Росії, яка розглядалася головний фаворит, посідає друге місце. І, на жаль, команда України залишається без бронзової нагороди, тому що не вдалося Дмитру Підручному поборотися на останньому колі з Сімоном Шампом. Але в будь-якому випадку четверте місце російської української команди, перепрошую, це надзвичайно високий показник. Я б навіть сказав, неочікувано високий показник. І ось цей результат вселяє оптимізм в серця наших вболівальників, тому що було багато скепсису після результатів у Естерсунді. Тут також в Поклюці не все було гаразд, але українська команда демонструє, що вона конкурентно здатна. І якщо все буде гаразд, якщо вдасться Сергію Семену вирішити свої проблеми із здоров'ям, якщо вдасться додати Віталію Кільчицькому та Дмитру Підручному, у кожного з них є хороший потенціал. І Артем Прима зараз у тонусі, як от англійці, у вогні перебуває. Є хороші шанси в української команди вже на наступних гонках. Ми, звичайно, на все це дивимося з орієнтиром вже на Олімпійські ігри 2018 року і на чемпіонат світу у Гохфільсені 2017 році, який буде буквально через 2 місяці. Тоді ще незвично рано у цьому сезоні відбудеться чемпіонат світу. Зазвичай на початку березня, але у цьому сезоні чемпіонат світу у нас пройде у середині лютого. Дивимося зараз фініш останніх представників цієї гонки. Ну, нагадаю, що у нас п'єдестал пошани сьогодні Франція, Росія, Німеччина. Далі команда України, Чехії і Австрії. На 7-й позиції італійці, які передбачалися, відкотилися назад з зусиллями в лапках Монтело і Бормаліні, італійці, які були серед лідерів після екватору цієї гонки. Швейцарія 8-ма і несподівано далеко опинилися норвезці, аж на 9-й позиції фінішували представники норвезької команди. Збірна Канади, бронзові призери чемпіонату світу, стали лише 10-ми. У болгар 11-й показник, у команди Швеції поки що 12-й, але тут зірочка, до речі, навпроти їхнього результату. Цілком можливо, що чекають якісь дисциплінарні санкції на команду Швеції. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Що ж, закінчується у нас естафетна гонка у чоловіків, яка подарувала, я думаю, все ж таки приємні емоції українським вболівальникам, тому що четверте місце – це все ж таки здобуток, як на мене, а не невдача. Зараз, звичайно ж, хотілося б претендувати і на п'єдестал пошани, як то кажуть, апетит приходить під час їжі. Але все ж таки будемо реалістами і будемо реально дивитися на речі. Я переконаний, що четверте місце української команди – це дуже і дуже серйозний результат, враховуючи усі обставини, про які ми говорили про цю сьогоднішню гонку. Ну, давайте по етапах пробіжимося і кілька слів скажемо і дам своє суб'єктивне бачення, свою суб'єктивну оцінку кожному спортсмені, які брали участь в сьогоднішніх перегонах. Артем Прима, як на мене, ідеальний етап провів, тримав команду серед лідерів. І підсумку Артем Прима завдяки і хорошій швидкості проходження дистанції, і стабільності роботи на вогневих рубежах зумів Україну втримати якраз у когорті лідерів. У Сергія Семена все гаразд було на вогневих рубежах, але, на жаль, проблеми із здоров'ям, які хвилюють Сергія Семена вже тривалий час.
далися в знаки, десь не вистачило сил просто на останнє коло, де Сергій Семенов, на жаль, багато втратив. У Віталія Кільчицького, в принципі, більш-менш стабільно. Знову ж таки, відштовхується від сучасних реалій. Як би там не було, але Віталій Кільчицький має свій рівень. І якраз на своєму рівні, я думаю, Віталій Кільчицький відпрацював, кащі не зіпсував, залишив команду серед лідерів. І Дмитро Підручний мав реальні шанси боротися навіть за п'єдестал пошани, але ну, на останньому колі там, відверто кажучи, шансів протиборства із Симоном Шампом не було, тому що ось дивлюся статистику, і на останньому колі Шамп був найшвидшим. Він випередив Шипулі на 3,5 секунди, а Дмитра Підручного, який шостий показник за швидкістю на останньому колі, мав на 8,7 секунди. Тобто тут не так програш Підручного, як заслуга Симона Шемп. Ну і при цьому не будемо забувати, як Симон Шемп відпрацював на останньому вогневому рубежі, коли вдалося німцю за 21 секунду у кулеметному темпі відпрацювати, і на 5 секунд швидше він це зробив, аніж Дмитро Підручний, який також, в принципі, непогано. За 26 секунд з 5 відпрацював Дмитро Підручний, але все пізнається у порівнянні, як то кажуть. Ну і привітаємо на останок переможця цієї гонки. Нагадаю, що сьогодні у французької команди у квартеті були Жан Гійом Беатрікс, Кентен Фіон Майє і Симон Дедьо. Ну і закінчував цю гонку Мартен Фуркад. Я відзначу, не так Мартена Фуркада, до результатів якого ми вже звикли, як до трійки спортсменів, які передували Мартену Фуркаду, які показали дуже стабільний рівень, які французьку команду вивели на першу позицію, і Мартену Фуркаду залишилося лише, так би мовити, втримати ту перевагу, яку сформували для нього партнери. На другому місці сьогодні команда Росії. Нагадаю, що за російську команду бігли сьогодні Максим Цвітков, Антон Бабіко, Матвій Єлісєєв і Антон Шипулін. І у команди Німеччини, що посіла третє місце, Ерік Лесер, Матіас Дорфер, Бенедікт Доль, Симон Шемп. Особливо радісно за 23-річного Матіаса Дорфера, який дебютував в естафетній гонці на етапі Кубка світу і дебютував одразу із бронзової нагороди. Нагадаю, що на нас сьогодні чекають ще змагання у жінок. І о 15.10 ми зустрічаємося на UA1, у прямій трансляції естафетної жіночої гонки, де на нас чекає також цікава боротьба і непогані очікування від виступу українського квартету. О 15.25 підказують мені режисери трансляції цієї гонки. На цьому будемо прощатися, але прощатися буквально на 2 години. Дякую вам за увагу. Для вас працював Андрій Столярчук. На все добре. До побачення.